вітаю глядачів телеканалу «Сі4». Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. 1 жовтня в Україні відзначають День захисників та захисниць. У Чернівцях встановили меморіальні дошки на честь двох загиблих героїв. На Буковині повідомили про підозру в держзраді екс-слідчому МВС України. На трьох парковках міста запрацювали зарядні станції для електромобілів. Буковина у жалобі. Сьогодні останню шану віддали полеглому захиснику солдату Роману Старощуку. З військовослужбовцем назавжди попрощались у селі Банилів. Вічна пам'ять та слава герою. Другий рік поспіль 1 жовтня відзначають День захисників та захисниць. Сьогодні о 9:00 у містах України відбулася загальнонаціональна хвилина мовчання. У Чернівцях же цю традицію підтримують щоденно з березня 2022 року. Як цьогоріч відзначили військовослужбовців та чи вийшли містяни вшанувати полеглих героїв, бачила Альвіна Абрамчук. Інтенсивний рух транспорту на дорогах. Хтось спішить на роботу чи на навчання. Та о 9:00 всі зупиняються. Вже понад 2 роки на центральній площі Чернівців щодня лунає хвилина мовчання. Містяни вшановують пам'ять усіх, хто віддав життя, захищаючи Україну. Зазвичай о 9 ранку я вже знаходжуся в університеті, одразу наші викладачі говорять, аби ми піднялися, і ми всі стоїмо і дотримуємося хвилини мовчання. Це дуже важливо вшанувати пам'ять наших загиблих воїнів, особливо сьогодні, таке свято, День захисників та захисниць нашої України, нашої держави. Кожного ранку, як спішу на пари, я бачу, що машини стають, і я теж зупиняюсь і вшановую честь цим людям, які там помирають за нас. Мій хресний, він теж воює, я дуже цим переймаюся. Хвилина мовчання, звичайно, пам'яті цих всіх погибших, померших і так далі, обов'язково. Стараюся по мірі можливості пам'яті встати, подержати ту хвилину, що потрібно. Кожного разу, як я приходжу, я постійно зупиняюсь, тому що ця хвилина мовчання, вона дуже важлива для всіх. Ми згадуємо, шануємо людей, які захищають нашу країну, які захищали, яких зараз немає. Прикро, що зараз у нас так відбувається, але кожного разу зупиняється і зупиняється серце, так знаєте, завмирає дуже сильно. На центральній площі зібралися духовенство, представники влади, громадські діячі та містяни. Присутні поставили квіти та лопатки до алеї героїв. Відзнаками нагородили військових та поліцейських. Серед них і 26-річний нацгвардієць Мар'ян Ластівка, який проходив строкову службу з 2019 по 2021 рік. На початку повномасштабного вторгнення підписав контракт на службу в ЗСУ. Перші дні були взагалі, я, напевно, їх ніколи не забуду. Це було з однієї сторони і страшно, і така ейфорія, емоції. Перший штурм, на який ми пішли, ворожих позицій. 4 зниклих безвісти, один, якого ми встигли все-таки винести. Ми його поховали в Тернопільській області. Це був наш командир, мій командир відділення, з яким ми служили так доволі довго. Військовослужбовець понад 3 місяці виконував бойові завдання на Луганському та Лиманському напрямках. Був кулеметником, пізніше стрільцем. Під час одного зі штурмів отримав осколкове поранення. Ми якраз після штурму виходили з позицій, і тоді вже нас накрили трошки дронами і артилерією. Ці слова не передати, я боявся, щоб там не залишитися, щоб мої побратими там не залишилися. Я тільки оце про це думав, як звідти вийти. І слава Богу, ми вийшли без втрат. Коли є втрати, ці сльози такі не дуже приємні і не дуже хочеться, звісно, це згадувати, але всі ми люди, навіть чоловіки, які ми боронимо нашу країну, які захищаємо нашу країну, чоловіки теж плачуть. Нині нацгвардієць проходить реабілітацію у Чернівцях. Через 3 місяці знову поїде на фронт. У День захисників та захисниць Мар'ян Ластівка отримав відзнаку за заслуги перед Буковиною. Ми повернулися з фронту, це якась більш мотивація, це надихає людину. Бо ти знаєш, що тебе підтримують люди. Вони вітають, зранку приходять, ми просто проходили повз вулицю і нас вітали. Звичайні люди, які ніколи там не були на фронті, але вони нас вітали. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін, Андрій Кордубан. Новини Сі4.
Сьогодні у Чернівцях встановили меморіальні дошки на честь двох загиблих героїв – Сергія Скворцова, який повернувся з-за кордону, щоб захищати Україну. Загинув на Донеччині. Та Дмитра Сірмана, який пішов добровольцем на фронт у перші дні Великої війни. Загинув на Куп'янському напрямку. Далі – історії полеглих захисників, спогадами про яких поділилися рідні. Військовослужбовець Сергій Скворцов брав участь в антитерористичній операції 2014 року. Вступив до лав ЗСУ, прослужив рік, а згодом переїхав до Німеччини. У 2022 році, коли почалось повномасштабне вторгнення, повернувся з-за кордону, щоб захищати Україну. Я його проводжав на вокзал. Я його побачив, мені стало сумно, я заплакав. Він був дуже, і він каже: «Дядя Шурик, чого ви плачете? Все буде добре». Я його пам'ятаю таким, дуже високий, крепкий хлопець, який любив свою родину до немистями. І він мені казав в останні часи, коли ми з ним спілкувалися, він каже: «Я зрозумів, батьківщина – то є батьківщина, але головне – то родина». Сергій Скворцов воював у складі 37-го окремого стрілецького батальйону. Нагороджений нагрудним знаком учасника АТО, відзнакою президента України за участь в антитерористичній операції, нагрудним знаком ветерана війни та медаллю на славу Чернівців посмертно. Сьогодні на фронтоні ліцею номер 14, де навчався загиблий герой, встановили меморіальну дошку на його честь. За спогадами вчителів, які навчали Сергія, він був допитливим, цікавим, цілеспрямованим, активним учнем. Для нас це символічний день, адже серед наших учнів є такі, чиї батьки вже також віддали життя, і їхні меморіальні дошки встановлені в їхніх навчальних закладах. Серед наших діток багато категорії вимушено переселених осіб, і ми щиро віримо, що 700 дітей, які щодня ходитимуть до ліцею, споглядатимуть у вічі героя і пам'ятатимуть, якою ціною сьогодні Україна виборює свою незалежність. Загинув Сергій Скворцов під час виконання бойового завдання 19 лютого 2023 року в Донецькій області. У нього залишились неповнолітній син та дочка. Також сьогодні на будівлі храму святих першоверховних апостолів Петра і Павла встановили меморіальну дошку загиблому військовослужбовцю Дмитру Сірману. Він був громадським діячем та депутатом Чернівецької міської ради кількох скликань. З перших днів повномасштабного вторгнення встав на захист України. 1 жовтня йому мало б виповнитись 60 років. Я вже знав, наприклад, що він повернеться, і його 1 жовтня, бо саме десь тепер він мав демобілізуватися, і ми вже мали святкувати його свято разом. Тато був моїм найкращим другом, тобто я не втратив там просто тата. Це ще був дуже близький мій співрозмовник, мій колега, ми з ним були дуже близькі. Тому він, напевно, був таким татом, яким я хочу бути для своїх дітей в майбутньому. Дмитро Сірман загинув 3 серпня 2024 року у боях з російськими окупантами на Куп'янському напрямку. За ці 2,5 роки того, що Дмитро був на війні, завжди в очікуванні, що прийде у відпустку, відкриються двері, ми побачимо його усмішку, як він піднімається по сходам. І зараз я не вірю в те, що його немає. Я його чекаю вдома. Єдине, оце рятує від того, щоб продовжувати далі жити. У Дмитра Сірмана залишилась дружина та двоє синів. Лілія Горбатюк, Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін, Андрій Кордубан. Новини Сі4. Від початку повномасштабного вторгнення багато українців стали на захист України. Серед них чоловік Тетяни Семенової. Поки він воює у гарячих точках фронту, пані Тетяна працює з дітьми з порушенням слуху у Чернівецькому обласному навчально-реабілітаційному центрі. Допомагає соціалізуватися у суспільстві. До Дня захисників та захисниць діти разом із педагогами закладу вирішили підтримати військовослужбовців та виготовили для них символічні обереги. Чоловік Тетяни Семенової з початком повномасштабного вторгнення приєднався до лав ЗСУ та донині захищає Україну. Тяжко переживається. Кожен день ти чекаєш дзвінка свого чоловіка. Але ми завжди в такі свята, ми з дітьми своїми, навіть не тільки тими, які на роботі, а з дітьми тими, що вдома, ми завжди дзвонимо побратимам, завжди вітаємо з такими святами, підбадьорюємо. Дуже просимо, щоб вони всі трималися, дякуємо за їхню мужність, за свідомість і чекаємо.
чекаємо вдома усіх живими, здоровими. Пані Тетяна працює з дітьми з порушенням слуху у Чернівецькому обласному навчально-реабілітаційному центрі номер 1. Сьогодні тут робили обереги для захисників та захисниць. Щоб вони повернулися додому живими, здоровими. І щоб підтримати їхній такий бойовий дух, їхню, подякувати їх за їхню мужність, за їхню відвагу, за те, що ми маємо можливість жити під мирним небом в нашій Україні. І ось педагоги разом з дітьми вирішили зробити отакі обереги. Це чисто така дитяча творчість, яка, можливо, надихне їх пошвидше закінчити війну і буде їх завжди оберігати. Обрали такі символи, тому що, на нашу думку, це саме ті символи, які є оберегами України. Тобто серце – це те, що є у кожного в серці, це є наша Україна. Ми обрали такі патріотичні кольори, ми обрали гарні матеріали, такі як фетр, такі, щоб діти мали можливість розвивати дрібну моторику. Діти, зараз будемо робити подаруночки для наших військових, які потім будуть наших військових оберігати. Тут ще візьмемо. Молодець, а ще. Патріотичне виховання є в період війни дуже важливим. Ми стараємося діткам пояснювати, навчати їх, розуміти, поважати наших захисників, які зараз на передовій, які зараз в даний момент захищають їх, щоб вони могли спокійно разом з її сім'єю жити під мирним, спокійним небом. Дитячі обереги у формі янголів та сердець згодом відправлять захисникам та захисницям на передову. Євген Пасилюк, Олександр Кіпняк, новини Січ4. На Буковині повідомили про підозру в держзраді екс-слідчому МВС України, який приєднався до терористичної організації ДНР. За даними слідства, він катував українських полонених, військовослужбовців та правоохоронців сил оборони. Оскільки зрадник перебуває на тимчасово окупованій території, співробітники СБУ вживають комплексних заходів для його затримання і притягнення до відповідальності. Уродженець Донецька раніше працював слідчим органів МВС України. У 2016 році він добровільно приєднався до терористичної організації ДНР та отримав аналогічну посаду, але вже у незаконному Міністерстві внутрішніх справ. За свою підривну діяльність фігурант отримував підвищення по службі, звання і нагороди від терористів. Після повномасштабного вторгнення зрадник вступив до бойового підрозділу фейкового МВС ДНР і брав активну участь у так званій спеціальній воєнній операції по звільненню території Донбасу. Він незаконно затримував та допитував полонених військовослужбовців і правоохоронців Сил оборони України, а також залякував місцеве населення щойно окупованої території Донеччини. За такі старання окупанти нагородили фігуранта медаллю за, як вони вважають, визволення Маріуполя, званням підполковника поліції і посадою старшого слідчого у рашистському правоохоронному органі. У Чернівцях на трьох парковках встановили зарядні станції для електромобілів. З 1 жовтня чернівчани можуть повноцінно ними користуватись. Зарядні станції розташовані на вулицях Івана Франка, Котляревського та Головній. Скільки вартує зарядити свій електрокар для містян, розповів директор міськшепу Григорій Оробець. У нас є тут два конектора тип 1, тип 2, і один, і інший по 7 кВт. Тобто заряджатись вони можуть цілодобово, одночасно два автомобіля можуть заряджатись на кожній з локацій по два автомобіля. Вартість заряджання в час з 9 дня, з 9 ранку по 7 вечора – це 13,99 гривень за 1 кВт, а з 7 вечора і до 9 ранку – це 12,39, тобто і вихідні так само. В період, коли парковка безкоштовна і вартість заряджання дешевша. В період, коли парковка є платною, то вартість заряджання є дорожчою. У Чернівцях розпочався перший етап патріотичних змагань «Сокіл Джура», у яких беруть участь майже сотня хлопців та дівчат з різних навчальних закладів області. Команди діляться на рої, змагаються у стрільбі, стройові підготовці, надають домедичну допомогу та показують навички виживання в екстремальних умовах. Про підготовку та відмінність цього сезону від попереднього розповість Євген Пасилюк.
Сергій Ніколайчук – колишній військовослужбовець. З 2014 року захищав нашу державу. Після демобілізації став вчителем. Нині викладає предмет «Захист України». Разом зі своєю командою на змаганнях представляє ліцей номер 12 «Ювілейний». Перший етап змагань, він завжди такий швидкісний, тому що тільки почали місяць назад, діти приступили до навчання. Окрім того, деякі з них перший рік вивчають предмет, тобто дуже мало було часу на підготовку, але насправді все пройшло добре, багато бажаючих, діти розуміють, що це їм потрібно, особливо в той час, в який ми зараз з вами живемо. І з радістю відгукнулися, провели підготовку, сьогодні ще зробили генеральні репетиції і відповідно приїхали сюди, щоб взяти участь в першому етапі змагань. Команда до змагань готувалась місяць. Рій наш називається «Хижаки». Готувалися на шкільному майданчику під час уроків, після уроків. Наша команда вперше знаходиться на такому заході, на такій грі, але ми дуже вражені, нам дуже подобається. Так, дуже багато команд, але якоїсь невпевненості чи переживання, воно відповідне щось всередині є, але ми впевнені у своїх силах і ми готові боротися, ми готові доказувати нашу назву і доказувати наше гасло. Наше гасло – раз, два, три! Якщо прийдуть вороги, розірвемо на шматки! У своїй перемозі впевнені інші команди. Минулого року ліцею номер 22 не вдалося перемогти. Цьогоріч виступають з новим складом. Ну, всі вже зрозуміли, до чого її готовлять, і всі вже були заряджені. Є до чого нам стремитися. Ну, ми постараємось взяти як можна краще місце. Ну, ми справжні патріоти. Ми усі з прапорами. І у нас має бути чудовий номер. Вас вітає рій! Нащадки козаків! Наше гасло! Наш приятель! Вітер сміливий! Відвага! Це нас заповіт! Ми родом козацького діти! Землі української цвіту! Танцювальний виступ продемонструвала команда Чернівецького філософсько-правового ліцею номер 2 із назвою «Незламні патріоти». До були такі хвилюючі, це було моє перше виступлення в журі. Після, не знаю, як... Типу страх, але й весело. Наша назва – «Незламні патріоти». Наше гасло – «Україна! Ти дала мені честь, дала ім'я українець!» Сьогодні участь брали 17 роїв старшої вікової групи навчальних закладів Чернівецької громади. Минулого року ми закривали жури 54 роями, це всіх вікових груп, як от сьогодні мої представники вже сказали, менше роїв не буде. Чи це багато? Для порівняння, у 2021 році, коли ми виробили перше таке публічне відкриття на вулиці Кобилянській, у нас було всього 11 роїв, і ми пишали, що ми змогли їх зібрати. Тому сьогодні гра справді набрала масового характеру. Ми маємо 4 зареєстровані курені, ми маємо 8 куренів заявочки на реєстрацію. Більше того, ми говоримо про те, що ми хочемо зареєструвати Січ у місті Чернівці, для того, щоб справді себе вже так просто повноцінно і потужно почувати на рівні України. На загальнонаціональному рівні змагання джура проводять з 2009 року, а з 2015 у них беруть участь усі області України. Це те покоління, яке буде в майбутньому захищати нашу країну, тому що, на жаль, ми від цього нашого агресивного і злісного ворога нікуди не дінемось. І якщо говорити про місто Чернівці, то у нас прийнята програма національно-патріотичне виховання, в рамках якої якраз і відбувається саме ця гра. І це дуже важливо, хоча це тільки один із елементів того, що треба робити в освіті для того, щоб виховувати справжнє патріотичне українське покоління. Але вона показує чудові результати, і ми бачимо, що фактично кожен заклад середньої освіти зараз має відповідні раї. Тому дуже з цього тішимось і хочемо побажати дітям отримати задоволення від цієї гри. Решту етапів змагань триватимуть до червня 2025 року. Євген Пасилюк, Олександр Окіпняк, новини Січ4. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. Для вас працювала Олена Крячко. Побачимося на Січ4.